В Україні хочуть заборонити ще понад 20 сайтів. Відповідний перелік підготували у міністерстві інформаційної політики. До цього списку увійшли ресурси, що містять інформацію, заборонену до поширення нормами українського законодавства. Здебільшого це російсько-пропагандистські ресурси кажуть у міністерстві інформаційної політики. Зокрема, зазначається, що ці сайти порушують кримінальний кодекс України через публічний заклик до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. Остаточне рішення повинна прийняти експертна рада, після чого інформацію передадуть до правоохоронних органів для блокування ресурсів. Також раніше служба безпеки України викрила адміністраторів антиукраїнських груп у соцмережах. Ними виявилися жителі Києва. Зловмисники розміщували на інтернет-сторінках матеріали із закликами до повалення конституційного ладу і державної влади популяризації незаконних збройних формувань ордло. Окрім того, вони поширювали інформацію, яка дискредитує проведення антитерористичної операції. За подібну діяльність пропагандистам загрожує до трьох років обмеження або ж позбавлення волі.